Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Народні депутати України працюють на своїх округах. Зі студентами ТНЕУ зустрівся обранець у Верховній Раді від Тернополя Олексій Кайда. Добу провели у камерах колишнього слідчого ізолятора Тернопільського обласного музею політв'язнів представники молодіжних організацій, вшановуючи пам'ять героїв Крут. На Тернопільському ставі зафіксовано національний рекорд найбільшої ковзанки в Україні. У минулі вихідні там провели змагання з хокею. А тепер докладніше про ці та інші події. Громадськість контролюватиме дії влади. У Мінсоцполітики для цього навіть створять спеціальний відділ, де працюватимуть представники такої громадської ініціативи та слідкуватимуть за роботою відомства. Про це повідомила міністр соціальної політики Наталія Королевська під час народної колегії, де вона зустрілася із представниками громадських організацій. Говорили також про пенсії, зарплати та пільги. Владу під народний контроль – так назвали народну колегію, що покликана захистити інтереси громадян та узгодити їх із політикою органів державної влади при вирішенні важливих питань. Представники громадських організацій, профспілок, експерти з економічних та соціальних питань звернулися по співпраці до міністра соцполітики Наталії Королевської. Вона, своєю чергою, таку ініціативу підтримала, пообіцяла створити відділ при міністерстві, що контролюватиме справедливість рішень відомства. Я сьогодні підтримала ініціативу громадських лідерів щодо створення народного контролю та запропонувала в структурі Міністерства соціальної політики зробити окремий відділ соціального контролінгу, де будуть працювати безпосередньо представники громадськості по черзі, щоб вони самі контролювали, отримували всю інформацію і самі контролювали потім і виконання законів з боку чиновників. Контролюватимуть і регіональну владу, адже часом державні ініціативи блокуються через невиконання їх місцевими чиновниками. Серед пріоритетних напрямків роботи міністерства Наталія Королевська відзначила перегляд пенсій та забезпечення адресності пільг. За словами міністра, вже створено робочу групу, що готує пропозиції по індексації пенсій, щоб ліквідувати великий розрив у виплатах. Адже минулого року індекс надбавки до пенсій для деяких громадян склав усього 11 гривень. Зараз ми підготували щодо документи подальшого осучаснення, і пенсійний фонд обраховує, яку кількість коштів для цього буде потрібна. Також ми зараз запропонували підняти забезпечення дітей війни на 1%. Це дуже мало, ми розуміємо, але ж це крок за кроком ми рухаємось далі. І тому я вважаю, що найближчим часом зможемо вже презентувати всі ті подальші дії щодо осучаснення сьогодні пенсійної системи. Ще одне завдань Мінсоцполітики – детінізація економіки. На 1 лютого заплановано засідання колегії, де обговорюватимуть тему легалізації зарплат. Саме від цього, за словами Королевської, залежить надходження до бюджету і, відповідно, кошти на соціальні виплати. І до подій краю. Господарства області розпочали підготовку до весняно-польових робіт. Під урожай 2013 року озимі зернові посіяно на площі майже 212 тисяч гектарів. Озимий ріпак на площі 60,5 тисяч гектарів, повідомляє Головне управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Народні депутати України працюють на своїх округах. Народний обранець Олексій Кайда зустрівся зі студентами Тернопільського національного економічного університету. Що цікавило молодь у наступному сюжеті. Яким був шлях до Верховної Ради, до успіху в політиці, розповідав студентам народний обранець Олексій Кайда. Хлопці та дівчата ж підмітили, що політиків часто критикують, тож поцікавилися, чи боїться він критики. Я, наприклад, до критики і десь і сам намагався так робити. Якщо я щось критикую, то я, відповідно, маю запропонувати шлях. А так, я кажу, абсолютно нормально ставлюся до того. А ще запитували про життєве кредо. Я намагався в своєму житті, ну, наскільки це можливо, бути принаймні принциповим і чесним. От. І, наприклад, свого сина так само в тому ж стилі десь виховував.
І найбільше те, що я вимагав від нього, від себе вимагав, і це дуже багато знаєте, навіть інколи користалися тим. Якщо я дав слово, то я мушу його дотримати. Це основне моє кредо. І якщо я сказав, ну, пообіцяв, то маю виконати. Я навіть малому своєму казав. Кажу, краще зроби, не пообіцявши, аніж пообіцявши, не зроби. Краще не обіцяти, а зробити, ніж дати слово і не дотриматися його, наголосив нардеп. Також студенти говорили з політиком про те, як поліпшити життя в країні. Коли приходить мама на руках з дитиною хворою, і вона нічого, вона там, наприклад, та мама має десь там 1500 зарплати, а дитині треба під 100 тисяч на операцію, це біда. Але найбільше біда, що власне держава має допомагати таким людям. Тож головне зробити так, каже Олексій Кайда, щоб влада виконувала свої обов'язки перед народом, дбала про людей. Добу у камерах колишнього слідчого ізолятора у Тернопільському обласному музеї політв'язнів провели представники молодіжних організацій, вшановуючи пам'ять героїв Крут. Деталі у відеоматеріалі. Така акція є традиційна. Щороку до неї долучаються молоді люди, яким небайдужа доля держави і які шанують її історію. Зазвичай не буває такого, щоб в нас було 9 хлопців там, і 2 дівчини, чи там дуже велика різниця. Зазвичай є 2-3 чоловік, різниця може бути зазвичай однакова кількість і хлопців і дівчат. Акція має навчити те, що пам'ять надзвичайно є важлива. І ми маємо розуміти, що те, що ми маємо зараз, маємо волю, маємо змогу вільно говорити, маємо можливість вчитися там, де ми хочемо все ж таки здобувати якісь рівні. Ми маємо завдячувати також, і, звичайно, і нашим батькам, але також тим людям, які віддали своє життя заради нашої свободи і незалежності нашої держави. Ось. І цей один день – це також своєрідна жертва. Пожертвувати свої 24 години для того, щоб пригадати, щоб порефлексувати і все ж таки йти далі вперед, вже з певними такими, знаєте, все ж таки духовні такі, духовна праця є надзвичайно важлива. І якщо ці 24 години будуть такими корисними, щоб спонукати людину до такого душевного розважання над тими долями тих людей, молодих, я думаю, що це також буде дуже великий внесок. Добу у камері провели близько 20 юнаків та дівчат. Андрій 5 років поспіль учасник акції. Він переконаний, такі заходи для молоді потрібні. Адже хто не знає своєї історії, той не вартий майбутнього. Ми сидимо в камері, обдумуємо свої, наприклад, вчинки, які б ми могли змінити, або, наприклад, долучитися якимось своїм внеском до підтримання якихось традицій українських, або, наприклад, щось, я знаю, щось змінити належне Україні. Людина, яка не має свободи, не має нічого. Степан Бандера казав, а ті, хто між свободою і хлібом вибрали хліб, не будуть мати ні хліба, ні свободи. А хто вибере свободу, той буде мати і свободу, і хліб. Ти, власне, вирішив провести добу в камері. Твоє основне переконання – чому? Моє основне переконання – це принаймні частково відчути цю атмосферу тих подій, які відбувалися. Ця акція має дуже велике патріотичне значення, тому що вона впливає на нашу історію. Коли телебачення розказує про це, радіо, розумієте, то молодь захоплюється цим, бо Україну треба наповняти і національним змістом, і патріотичним змістом, і духовною культурою. Провести добу у камері нескладно, кажуть юнаки. Можна доторкнутися до історії, роздумувати, аналізувати вчинки. Тоді починаєш цінувати власну свободу. 29 січня на Миколаївському кладовищі відкриють меморіальну дошку пам'яті вояків армії УНР. Про це на прес-конференції повідомив координатор благодійної організації «Героїка» Павло Подобєт. Ініціатива «Героїка» діє в Україні з 2010 року. Історики та науковці поставили собі за мету відродити забуті імена вояків УПА, УУН та всіх, хто героїчно поліг за Україну. Тернопільщина особливо цікава для організації, адже на території області точилися бої та полягло чимало вояків. В планах у нас, якщо дасть Бог, це буде ряд проєктів на південній Тернопільщині, адже
Тернопільщина унікальна тим, що тут в 20-му році проходив цілий фронт від Дністра по Гусятин приблизно, тобто від західного Тернопілля, західно-південного аж до Гусятина. Тут було понад 3,5 тисячі вояків 3-ї залізної дивізії, які вели бої за посідання Дністра. Тобто було дуже важливо більшовикам форсувати Дністер і захопити Карпати, аби опертися в подальших наступальних акціях на Польщу. І тут не один хлопчина загинув. І завершився третій етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Переможців відзначили і нагородили. Бачила все Олена Герасименко. Це вже 13-й конкурс з української мови. Один із найпопулярніших і найпрестижніших серед школярів. Віталій Скалій, учень 4-го класу, вдруге бере участь і вдруге отримує перемогу. Я дуже люблю українську мову, бо це рідна мова, я її ніколи не забуду. Навіть один поет в віршику так писав: «Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має». Тому я не хочу мати в грудях камінь, а хочу мати серце. Перемога учня – це і перемога вчителя. На таких конкурсах завжди відзначають обидвох. Найперше – це наполегливість учня, висока старанність, працьовитість і, звичайно, допомога вчителя і обов'язково допомога батьків. Конкурс міжнародний, і нам приємно те, що в цьому конкурсі взяла велика кількість дітей і молоді, адже в першому етапі в ньому тільки 28 тисяч дітей, учнів, взяло участь, а також десь порядка тисячі студентів. Це велика кількість, але сьогодні вже підсумковий етап, на якому зібралися переможці, 41 учасник, який дійсно покаже свої знання і підтвердить те, що він один з найкращих знавців української мови. Усі переможці отримали у подарунок пізнавальні книжки, адже саме це джерело знань і спонукає любити рідну мову. Підготовка була не досить складною для мене, оскільки я старалася виконувати усі завдання, які давали мені мої вчителі. І я можу сказати, що найлегшим завданням для мене був твір, оскільки я люблю висловлювати свої думки на папері. Щодо найважчого завдання, то остаточно неможливо визначити, адже кожне завдання містить у собі щось важче. Тобто не можна сказати, що є легкі та важкі завдання. Але все ж таки я справилася зі всім дуже добре і показала хороший результат. Як завершальний акорд зимових свят – фестиваль «Різдво у серці», що зібрав усіх прихильників вертепних дійств, коляди і щедрівок у залі «Березорю», запросили і нашу знімальну групу. Різдво має бути не лише у календарі, воно має жити у серці. Переконані учасники фестивалю, які колядували, щедрували, засівали добрим словом тернопільську публіку. Фестиваль провела молодіжна комісія Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Товариство Українських католиків «Обнова» приймає активну участь у максимально великій кількості громадських заходів. Так, традиційно для нас є особливо вертеп. Ми не пропускаємо жодного нашого організації, жодного вертепу, жодного ту параду вертепу. Фестиваль «Різдво у серці» особисто для мене означає, ну, в даний час, так як сьогодні вже майже кінець циклу різдвяних свят, представлення всіх вертепів, які є в області, ну, принаймні найкращих. Ось. А вертеп, яким ми будемо вести концертну програму, їздив в Донецьк. Які враження донеччан для вас? Я думаю, що всім дуже сподобалося, тому що люди після того, як ми виступили з вертепом, підходили слізами на очах, щиро нам дякували за те, що ми приїхали. Вони, багато хто з них бачив таке дійство в перший раз. Багато хто казав, що вже дуже давно такого не бачив. Особливо дуже теплом таким відгукувалися люди, які десь мають на Західній Україні родину. І вони тут приїжджали і вже таке бачили, і дуже раділи з того, що ми приїхали і принесли це різдвяне дійство до них. Це дійство, вони покликані пропагувати нашу культуру, наші традиції, також поширювати добру звістку про Христа між всіма людьми, які слухають, які приходять, до яких ми приходили. Фестиваль «Різдво у серці» знову збере своїх шанувальників, але уже наступного року.
На теренах області триває операція «Візит». Про це сюжет сектора зв'язків з громадськістю ОМВС України Тернопільській області. Усім відомо, як багато завдань у кожного дільничного інспектора. І немає другорядного. Кожне його слово має вагу. Кожен вчинок на очах у багатьох людей. Тому надзвичайно важливо, аби ця людина у пагонах була гідним прикладом для населення. А ще дільничного мають знати в обличчя, адже лише доброму знайомому можна довірити свої біди та турботи. Операція «Візит», яка зараз триває, якраз і має на меті популяризацію служби дільничних інспекторів серед населення, налагодження тісного контакту між міліціонерами та звичайними громадянами. Я працюю дільничним інспектором села Байківці вже біля 2 років. Практично кожен житель села має мою візитку, але з метою, ну, можливо, хтось десь загубив, чи ще, ми повторно проводимо дані заходи, вручаємо візитки, в яких вказано номера телефонів, куди можна звернутись, прийомні дні, які проводяться в приміщенні Байковецької сільської ради. Окрім цього, міліціонери цікавляться, хто проживає у помешканні, просять показати паспорт та реєстрацію, запитують, чи немає у громадян скарг на чиюсь агресивну поведінку. Зазначимо, що ці заходи мають перш за все профілактичний характер, тому таких питань не слід боятися. Це складна робота, тому що це робота з людьми. Нам би хотілося, щоб кожне село мало свого дільничного інспектора, який би кожного дня знаходився на місці, і людина в формі, коли появляється, це трошки стимулює людей до більш порядку. Під час обходу помешкань правоохоронці також розповідають, як можна вберегтись від шахраїв, дають поради стосовно того, як убезпечити себе від квартирних та кишенькових крадіжок. Звісно, у шерифа ненормований робочий день, бувають, телефонують і серед ночі, і у вихідні. Здебільшого вони мають справи з випадками хуліганства та сімейними сварками. Обов'язково у кожного дільничного є декілька проблемних родин, у яких вже звикли до візитів міліціонера. Також на його території проживає чимало одиноких людей похилого віку. Про них дільничний теж ніколи не забуває. У їх домівки приходить, аби поцікавитися життям, посприяти у вирішенні нагальних проблем. Адже часто саме ця категорія людей є найменш захищеною і стає об'єктом злочинних посягань. На даний час є велика кількість звернень громадян з приводу крадіжок як приватного майна, також скоюється ряд злочинів на побутовому ґрунті, зловживаючи спиртні напої, особи вчиняють ряд крадіжок. В обласному центрі, на відміну від сільської місцевості, дільничним працювати, напевно, найважче. У багатоквартирних будинках не завжди навіть сусіди знайомі між собою, а от міліціонер повинен знати усіх. Завдяки візиту познайомився вже з більшістю мешканців будинків, що розташовані на моїй дільниці. Ділиться власним досвідом шериф із Тернополя Володимир Музика. Ще однією особливістю профілактичної операції «Візит» у великих населених пунктах є те, що дільничні на Тернопіллі роздають інформаційні буклети у місцях великого скупчення людей, в супермаркетах, на зупинках громадських транспорту. Таким чином правоохоронці намагаються ознайомити людей з правилами безпеки. Відтак, хоча операція «Візит» і обмежена у термінах, але про дільничних, насамперед молодих, за цей час дізнається якнайбільше жителів області. Напередодні змагань з хокею на Тернопільському ставі зафіксували національний рекорд найбільшої ковзанки в Україні. Впродовж 2 днів на 5 майданчиках просто неба площею 4,5 тисячі квадратних метрів за кубок змагалися 13 команд з України. Першість здобули кияни. Там побували наші кореспонденти. Майже 100 хокеїстів з різних областей змагалися на найбільшій ковзанці України. Саме цей рекорд встановили експерти Національного реєстру рекордів перед початком змагань, які переміряли 5 майданчиків на Тернопільському ставі. Зафіксовано національний рекорд – найбільша ковзанка в Україні площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів. Такі змагання з хокею просто неба спрямовані на відродження і популяризацію цього виду спорту, кажуть організатори та учасники. Головне – це гарно пограти в своє задоволення. Це спорт, розумієте? Тобто результат виграти – це не основне, основне просто задоволення пограти. Тим більше зібралось дуже багато приїжджих команд у нас сьогодні. І я думаю, буде хороший хокей. Команда називається «Одеса». Результат хочемо показати найкращий. Який покажемо, ще не знаю. Де ви займаєтесь хокеєм саме? В Одесі. Ну, на самом деле у нас ролерська команда. Ми граємо в ролер-хокей. Вот. Ну, плюс в цьому році стали грати ще
еще на льду, вот, что-то начинает получаться. Не знаю, никого из присутствующих не знаем. Все очень интересно. Тренироваться, как когда получается взагалі? А взагалі у нас три команды в Тернополе, и каток расписанный по днях. Кто играет ранком, кто играет вечером, кому как получается. Что главное в этом спорте для вас? Головне – радість життя. Найкраще для всіх хокеїстів, які грають, які приймають участь в даному виду спорту, це перш за все здоров'я і його підтримка. Чемпіонат є різновидом класичного хокею. Проте майданчики без бортів, немає спеціальних воріт, спрощені правила гри. Тут менше силової боротьби, акцент на досконале володіння ключкою і шайбою, майстерне катання на ковзанах. Саме це і довели переможці змагань. Київська команда «Лідокол». У Тернополі відбувся відкритий турнір з панкратіону – найдавнішого єдиноборства, яке прийшло до нас з програми давніх Олімпійських ігор Греції. Сьогодні цей вид спорту відроджується і стає популярним. Його називають найвидовищнішим. Сучасний панкратіон увібрав в себе найкраще з усіх видів єдиноборства. У ньому використовують майже увесь арсенал тактик бойових мистецтв. Атлетам дозволяють застосовувати технічні дії вільної боротьби греко-римської, самбо, дзюдо, карате, боксу і кікбоксингу. У чотирьох версіях бою змагалися спортсмени з різних областей України. Прийшов поспостерігати, вболівати, будуть виступати багато знайомих хлопців. Ну, передусім, це такий чоловічий вид спорту, який заставляє розвивати і свій розум, і своє тіло, себе загартовувати. Ну, і досить цікаво. Ну, багато хороших людей тут буде, хороший колектив, ну, буде цікаво. В такому видовищі, в принципі, захоплює те, що виступають хлопці-спортсмени, в яких є потенціал стати справжніми чоловіками, які, в принципі, ведуть здоровий образ життя. Ну, і сама сила, оця от така якась адреналін. Це і переживання в боях. Мене більше всього це привабляє. Вибрав цей вид спорту, тому що це наймужественний вид спорту із усіх. В боях без правил є правила? Звичайно, є правила. Які? Ну, різні. Багато є обмежень, які ведуть до серйозних травм. Але все одно, це найбільш видовищніший вид єдиноборства. Тут можна всебічно себе розвивати, можна займатися суто боротьбою, суто ударною технікою. Можна це поєднувати. Скільки часу ви займаєтеся цим видом спорту? 3 роки. Які маєте успіхи вже? Кандидат в майстри спорту. Виконав у 2012 році. Яке найголовніше правило у боях без правил? Ну, в принципі, треба завжди поважати суперника, залишатися людиною. Популярність цього виду спорту, інтерес до поєдинків та спортсменів підтвердила велика кількість вболівальників та глядачів. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і побачимось завтра.